Ісусу Христу, отче Василю, чи можна вас запитати? Та ми з моїм чоловіком вже багато років торгуємо на базарі і знайшли якусь примову на робочому столі. Ми віруючі люди і з чорною магією не маємо нічого спільного. Що нам із цим робити? Дякуємо. Це пакетики, у яких пшениця, свічки, мак і, напевно, сіль. Дуже дякую за запитання. Питання дуже добре. Бо дуже багато продається всяких таких речей, яких називають обереги, ще якісь там всякі речі. І люди роблять, збирають там всяких-всяких речей. І там щось заговорюють, читають там, і складають в якийсь один кут, у три кути, або по кругу там. Неважно, що вони там з тим роблять. Досить того, що це може бути такі якісь спадщина із язичества, це може бути якась ворожба, це може бути якась магія, там ще там щось. Неважно, що це може бути, але це є не християнське. З любими речами, які ви знайшли, які ви маєте якесь на підозріння ще там до чогось, значить, якщо воно може згоріти, його треба спалити. Спалити його не в хаті, там, так як ви там знаєте, хто палить у хаті, там має там ще там камін, там когось є, або може хтось має кухню палити дровами. Значить, то не треба то в хаті палити, то треба спалити на вулиці, коли вогонь горить такий, так? На вулиці, не в хаті. І як немає можливості спалити, то його треба закопати. Якщо його треба закопати, то його треба закопати не на своїм ґрунті, так? Не на своїй території, на своєму участку, а десь далі. Десь там ближче до води, якщо є десь якісь струмочки, якщо є якісь річки, десь піти туди на річку, майже коло самої води, там де мокро, закопати. І хай Господь Бог то, що має розтворити, розтворить, розщепить і разом з тими ворожбами, з тим всім. Чому коло води? Бо тому, що ми посвячуємо Йорданську воду. І, знаєте, через воду Бог спілкується з людиною. Так що, чому спалити? Бо тому що спалюється і там повністю нема води, молекула води повністю випаровується і воно йде до свого призначення. І не купуйте ці всякі обереги. Знаєте, час зараз дуже багато можна знайти таких оберегів на Яремчу, я був там на тому базарі, і там є багато всяких таких штучок, які вони називають обереги, так? Підкови, мішочки щастя, ще там якісь штучки. Не треба того. Там вони навіть є з образочками, там ще там щось. Не треба. Хлопці, вам трошки бізнес підпорчу, оці, що продають оці штуки, але краще продавайте щось друге. Я розумію, що для вас воно не має там якогось магічного значення, так? Ну, для вас бізнес. Люди купляють, і слава Богу. Зробіть бізнес, дають таку бізнес-ідею, так? Образочок, а навколо красива різьба, щоб він якби показував, що ось центр мого життя, ось святий, якого я особливо почитаю. Зробіть всередині там образ архістратига Михаїла. Це дуже великий заступник, особливо в часі війни. Поставте в середину святого Миколая Мирликійського чудотворця. Поставте Миколая Чернецького, нашого святого, нашої землі української, святого, який на цілий світ проголошений. Та, поставте там образок Пречистої Діви з Марії з дитиною. Нехай вас береже вашу хату, там, де є молоде подружжя, там, де є діти малі, розумієте, там, де ти хочете дитини. Зробіть собі таку матір Божу з дитиною. Любу там це може бути, яка хочете, Зарваницька ікона, ще якась там, яка хочете. Але вона має робіть таку іконку маленьку, а навколо робіть то виріб мистецтва, так як вміють гуцули, так? Файну різьбу зробіть туди-сюди.
Все, потім принесете то до церкви в неділю і кажете: «Отче, ми купили цю ікону Святого Миколая Чернецького, бо ми в хаті маємо слабого і хочемо, щоб ви нам її поблагословили, щоб через цю присутність Миколая Чернецького той слабий оздоровився». А ту треба приходити до церкви і кажете: «Ми принесли оцю ікону Матері Божої з дитиною і хочемо, Отче, би ви нам поблагословили цю ікону, посвятили її, бо тому що хочемо, щоб в нашій сім'ї було відношення як святої родини». Ну, тоді краще ікона святої родини – Йосип, Марія і Ісус. А якщо з дитиною, то хочемо дітей, хочемо там ще щось. Ліпше таке робити, а не якісь мішочки щастя там напхають, хто знає чого. Ви перед тим мішочком більше поклоняєте, як перед образом.